Доброго дня, шановні глядачі. Лютий місяць, але вже польові роботи на виноградарстві почались. Бо коли, як не зараз, можна і почекати, але потім може бути пізно. Зараз пішов процес вигрібання. Ну, багато хто його вже бачив. Багато для кого не дивина. Ось отако потихеньку, грібочкою, куча в кучу. Прогорнули і так от все поле і кожен день тепло. Ми поїхали далі. Подивимося зараз. І ось якби результат до вигрібання та після. Ну якби видно, що почерніла зелень, яку не яку вбирає, звісно ж. Зараз подивимося ближче. І зазвичай усі ж якби рихлили поля. А цей год тут щось так вийшло, сил, чи то сил не хватило, чи то можливостей не хватило. І його не рихли. Лазину конкретно тут маловато. Якщо ряд кидали, то ще більш-менш виходить, коли ну все до вигрібання, все після вигрібання результат. Ну якби сил. І от заодно покажу обрізання винограда. Сорт піно це. Такий от сортик з винограда, така от обрізка в полях, от хто може цікавитися. Кордон вона вроді би називається. Ну, по принципу сичка заміщення. От хер поймеш, як воно правильно називається, ну, все як є. Зараз, напевно, багато любителів скажуть, та щось то чи не то обрізка, ну, яка є. Так що отак от. Ми далі їдемо робити добре діло, робити все для того, щоб в нас було вино. Вино от вам в будь-якому випадку поможе. Якщо у вас буде в житті радість, вип'єте вина і порадуєтесь. Буде печалька, все одно вип'єте вина і поможе погрустити. Так що займатися виноградниками дуже правильне та полезне діло. Буде толк, буде хороше вино.